Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт» в студії Олег Ендриксон. Вже вдев'яте Кривий Ріг стає лідером обласного огляду конкурсу на кращу організацію фізкультурно-оздоровчої та спортивної роботи, обійшовши у ньому найбільші міста області і навіть Дніпропетровськ. У рейтингу досягнень з олімпійських та неолімпійських видів спорту за 2014 рік Криворізька юнацька спортивна школа номер 1 посіла перше місце, а ДЮСШ номер 10 зайняла четверту сходинку серед 77 дитячо-юнацьких спортивних шкіл Дніпропетровщини. Такі результати були оголошені на засіданні колегії Департаменту фізичної культури і спорту, сім'ї та молоді облдержадміністрації, яке днями відбулося у Дніпропетровську. У місті завершився чемпіонат Кривого Рогу з шахів серед молоді. В результаті двотижневих змагань визначилися імена переможців. Подробиці в сюжеті. Два тижні від 21 березня у Кривому Розі тривав шаховий турнір. Фінал змагань організатори чемпіонату одностайно вирішили провести у міському шаховому клубі, що на проспекті Карла Маркса, який є унікальним серед подібних не лише у місті, а й у країні. До змагань допускалися спортсмени з кваліфікацією не нижче третього розряду. У фінал вийшло 28 вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста. Молодих шахістів поділили на дві вікові категорії – не старші за 14 років і за 20. Найкращі з них стануть шаховим майбутнім Кривбасу і представлятимуть місто на обласних і всеукраїнських змаганнях. Благодаря підтримці Федерації шахмат міста і, в частності, Ніколая Івановича Іщенка, шахмат за останній рік зробили великий ривок. У нас відкриваються нові секції, у нас спонсируються всі наші змагання, всі наші поїздки. Тобто, розвиття йде, і саме дивовижне, що дітей це заінтригує, дітей це заінтересовує. Ну, звісно, коли дитина отримує за свої якісь маломальські успіхи ті ж кубки, медалі, це завжди цікаво, це завжди захоплююче. Фінальна партія далася переможцям нелегко. Суперники демонстрували цікаві і відмінні ходи. Атмосфера шахового поєдинку була настільки напруженою, скільки сконцентрованою. Повною мірою спортсменам допомагали комфорт і перфектно обладнане приміщення клубу. Та все ж таки рідні стіни комусь допомогли більше. У віковій категорії до 14 років перемогу здобув Євген Усатов, а кращим серед до 20-річних був визнаний Ігор Мозговий. Дуже був трудний турнір, все розставив коефіцієнт Бухальця, і він був дуже цікавий. Постійно мінявся турнір, мінялися гравці, які були і лідирували. Спорт мені подобається за стратегічне мислення і продумування багатьох моментів. Він допомагає як в житті, так і в грі. Головні призи чемпіонські кубки забрали з собою переможці, а решта учасників чемпіонату додали до своїх спортивних скарбничок медалі, грамоти та безцінний досвід. В останньому турі Криворізький гірник грав у гостях проти ФК Олександрія. Матч, хоча й був небагатим на голи, але вийшов вкрай видовищним. Докладніше у наступному сюжеті. У першому колі ФК «Гірник» поступився претенденту на підвищення у класі з рахунком 2-0, тому у цій грі прагнув тільки реваншу. Половину першого тайму команди провели у розвідці, і тільки на останній хвилині олександрійці вибухнули стрімкою атакою. Її результативно завершив Віталій Пономар. До речі, це був перший пропущений м'яч наших земляків у весняній частині чемпіонату. Після перерви малюнок гри не змінився. Господарі продовжували володіти територіальною перевагою, а гірники відповідали гострими контратаками. На 61-й хвилині зустрічі це принесло свої плоди. Ігор Солдат скористався відмінним пасом Гоздевича і прострілив на дальню штангу. Сергію Нудному залишилося тільки не змарнувати гольовий момент. Тільки після цього наші гравці вирівняли малюнок гри і довели матч до нічийного результату. Гра подобалась, гра була цікава, результат положительний, вважаю. Команда лідируюча зіграти нічию у них на виїзді, то положительний результат. Тому грою ми довольні залишились. Функционально ребята были подготовлены неплохо. Поле было тяжелым после, скажем, погодных условий, поэтому переживали, выдержать, не выдержать такую нагрузку. Ну, выдержали, собрались, отыграли. Спасибо. Ми довольні результатами. Гірники запрошують вболівальників підтримати їх у наступній грі чемпіонату. Обіцяють яскравий змістовний футбол. Суперник наших хлопців – ПФК «Суми». Гра відбудеться у суботу, 11 квітня, на стадіоні «Металург». Початок о 15-й. Нагадаємо, що вхід для дітей віком до 14 років безкоштовний. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі «Рудана».